Чому виникає храп і чим він небезпечний? Храп виникає через вібрацію м'яких тканин горла під час проходження повітря у вісні. Це трапляється тоді, коли повітря проходить через звужені дихальні шляхи, викликаючи вібрацію м'яких тканин горла, таких як язичок, мигдалики та м'яке піднебіння. Основні причини храпу. Найбільш розповсюдженою причиною є розслаблення м'язів глотки. Під час сну м'язи язика, м'якого піднебіння та гортані розслабляються, і в деяких людей це перекриває під час сну дихання, і це викликає храп. Анатомічні особливості. Анатомічні особливості бувають такі, як викривлення носової перетинки, збільшені піднебінні мигдалики, подовжене м'яке піднебіння, і основне – це зайва вага. Положення під час сну також впливає на утворення храпу. Сон на спині сприяє тому, що язик більше западає в частину гортані і цим же перекриває дихальні шляхи, і під час цього виникає храп. Закладеність носа, такі хвороби, як алергія, риносинусити, також впливають на утворення храпу, тому що коли є набряк у носі, ми під час сну дихаємо ротом, і це може також приводити до храпу. Алкоголь та снодійні препарати. Вони ще більше викликають розслаблення м'язів глотки та гортані, що більше сприяє утворенню храпу під час сну. І вік також може впливати на утворення храпу. Тонус м'язів втрачається, і це також може приводити до храпу. Храп може бути небезпечним тим, що він може викликати синдром обструктивного апноє у вісні. Тобто, що це? Це зупинка дихання під час сну. І якщо таких зупинок під час сну багато, це може погано впливати на загальний стан, таке як недосипання, втомленість і саме найважливіше – це гіпоксія головного мозку. І якщо хропіння регулярне та ви відчуваєте втому на протязі дня, що ви не виспані, обов'язково звертайтеся на консультацію до лор-лікаря.